Привіт, друзі. Це новий випуск Політики. Інфо». Росія готує стратегічні об'єкти та маскує авіацію від можливих ударів модифікованими українськими крилатими ракетами Нептун. Про це повідомляє видання «За Драйв». Росія наносить специфічний маскувальний паттерн на свої стратегічні бомбардувальники Ту 95 МС, що базуються на військовій авіабазі нгельс 2 враховуючи високу роздільну здатність сучасних супутників. Цей камуфляж має явно інше призначення, і один із варіантів маскування в інфрачервоному спектрі від українських крилатих ракет. Супутникові фото бомбардувальників у новому камуфляжі з'явились лише кілька днів тому наприкінці липня. Модернізація крилатої ракети Р360 Ще в квітні цього року представник українського оборонного відомства на умовах анонімності повідомив журналістам за драйв. Що конструктори працюють над модифікацією протикорабельної ракети Нептун для ураження наземних цілей. В рамках проєкту адаптована ракета мала отримати нову систему наведення, яка на початок вторгнення ще не була розроблена. Зокрема, для завершення системи були потрібні певні види мікросхем, але система була близька до завершення. Коли ми це зробимо, Нептуни зможуть уражати цілі на відстані у 360 кілометрів. Ми близькі до цього, сказав чиновник. Чиновник заявив, що Україна розробила систему наведення по супутниковим сигналам GPS, яка направляє ракету до заздалегідь визначеної цілі. На фінальному відрізку польоту інфрачервона система самонаведення ракети шукає та захоплює ціль на основі попередньо завантаженого зображення. У випадку, якщо знайдені об'єкти не відповідають вказаній цілі, ракета припиняє атаку. Варто зазначити, що базова конструкція ПКР Нептун розрахована для польоту на максимальну відстань у 360 кілометрів, чого недостатньо для нанесення ударів по таким цілям, як авіабаза «Нгельства». Проте конструктивно збільшення дальності польоту для неї не є чимось складним. Рушім ракети є авіаційний турбореактивний двигун МС-400, що працює на рідкому паливі «Керосин». Тому збільшення дальності польоту може забезпечити розширення внутрішніх баків або ще один додатковий підвісний. Можливе застосування нової ракети. В липні цього року в Криму українськими військовими було знищено кілька машин зі складу зенітно-ракетного комплексу С-400 біля села Оленівка на Мисі Тарханкут. Тоді секретар Ради Національної безпеки і оборони України Олексій Данілов повідомив, що російський комплекс уразила нова українська ракета, не уточнивши її назву. Тоді ж журналіст Юрій Бутусов заявив, що для удару використовувалася модифікована для наземної атаки протикорабельна ракета Р-360 Нептун. У вівторок, 29 серпня, Міноборони Росії також вперше заявило про збиття ракети Нептун. Російське відомство обмежилось лише самим фактом, не уточнюючи місце та за яких умов було перехоплено ракету. З інформацією із Джерел Бутусова, модифікація ракети Нептун була розроблена після початку повномасштабного вторгнення згідно з рішенням головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, 15 березня 2022 року. Роботи над модернізацією крилатої ракети були проведені в рекордно короткі терміни. Випробування ракета проходить у бойових умовах, одним із яких, очевидно, було ураження цілей у Криму. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, Деталі в описі до відео Все буде Україна.